У результаті російських повітряних атак зруйновано дві теплоелектростанції. Зокрема, росіяни поцілили в одну з найбільших ТЕС Харківщини – Зміївську. На місце прибув міністр енергетики Герман Галущенко. Він, зокрема, повідомив, що і кошти, і матеріальні ресурси для відновлення станції є. Нагадаю, що вранці 22 березня РФ завдала наймасштабнішої атаки по енергосистемі України за час повномасштабної війни. Під ударом опинилися одразу кілька об'єктів. По енергетичних влучили 8 ракет. Поцілив ворог, зокрема, у Дніпро-ГЕС у Запоріжжі. За словами виконавчого директора ДТЕК Дмитра Сахарука, на відновлення лише двох електростанцій – Ладижинської та Бурштинської – знадобиться понад 2 роки. Ну і про ситуацію з енергопостачанням, про підсумки опалювального сезону зараз поговоримо зі Світланою Гринчук, заступницею міністра енергетики України. Долучаємо її до ефіру. Пані Світлано, вітаю вас. Добрий день. Доброго дня. Пані Світлано, яка ситуація з електропостачанням станом на ранок? До атак ворога доклалися і погодні умови. Учора через негоду були знеструмлені понад 200 населених пунктів. То чи вдалося владнати ситуацію? Ну і скільки населених пунктів залишається знеструмленими зараз? Так, дійсно, через погодні умови вчора було відключення електроенергії багатьох споживачів, однак станом на зараз всіх споживачів, які знаходилися без електропостачання в результаті погодних умов, всіх було заживлено. Що стосується загальної ситуації з електропостачанням, то вчора до вечора вже було відмінено аварійні відключення, які застосовувалися в 6 областях. Які застосовувалися у зв'язку з атаками росіян на енергосистему. На зараз діють стабілізаційні відключення, погодинні відключення тільки в Харківській області для понад 120 тисяч споживачів. Однак ці відключення також стали більш короткостроковими. Ми намагаємося відновлювати електропостачання і здійснювати ремонти пошкоджених об'єктів, як генерації, так і системи передачі в дуже швидкому, в максимально швидкому темпі, наскільки це дозволяє ситуація. Пані Світлано, а чи є зараз дефіцит в енергосистемі? Адже ми розуміємо, що генерація теж постраждала і навіть чули про те, що на відновлення деяких станцій знадобиться до 2 років. Дефіциту електроенергії зараз в системі немає, система працює збалансовано, однак дійсно є локальний дефіцит, локальні проблеми, так як я вже сказала, в тому числі в Харківській області. Однак в першу чергу це і через пошкодження об'єктів системи передачі, навіть якщо генерації вистачає, нам важко доставити до споживачів цю електроенергію. Через пошкодження генерації також є певні не те щоб загрози, однак ситуацію доводиться стабілізувати постійно. В той же час наразі генерації вистачає і в нас немає дефіциту електроенергії, однак відбувається комерційний імпорт, але це було і до атак з країн Європейського Союзу, з наших сусідніх країн. В той же час наразі енергосистема працює стабільно. Стосовно термінів, я хочу запитати, я розумію, що зараз високими темпами йде відновлення енергосистеми, мереж, але скільки взагалі часу знадобиться, от якщо уявити, що от відтепер з цими пошкодженнями до повноцінно справної системи? Ну, система і зараз працює справно, однак, звичайно, ті руйнування і ті збитки, які були завдані енергетичній системі, навіть в результаті от атак за останній тиждень, вони є достатньо значними. Ми намагаємося збалансувати систему за допомогою інших ресурсів, інших резервів, однак на відновлення цих об'єктів, які були пошкоджені, там деякі елементи можна буде швидше відновити і запустити в роботу, на деякі
деякі, звичайно, треба буде набагато більше часу. Однак ми вже зараз почали повноцінну ремонтну кампанію по підготовці до наступного опалювального сезону. Будуть вводитися і застосовуватися і нові рішення, можливо, вводитися нові потужності для того, щоб бути максимально готовими до наступного опалювального сезону в тому режимі і в тих обставинах, в яких ми знаходимося зараз. Тобто під постійними обстрілами, під постійною загрозою атак з боку Росії. Однак хочу нагадати, що атака росіян на енергосистему, вона ж не почалася останні два тижні. Ми пам'ятаємо, що на протязі всього повномасштабного, від початку повномасштабного вторгнення, енергетика була одним з ключових об'єктів атак росіян. В той же час ми, не дивлячись і на складні умови, і на значні пошкодження, намагаємося тримати систему в стабільній роботі, відновлювати максимально швидко там, де це можливо, залучати додаткові ресурси, залучати додаткову допомогу для того, щоб система працювала так, щоб всі споживачі були з електроенергією. Зараз добігає кінця опалювальний сезон, який був успішним, принаймні в тих містах, в тих регіонах, де безпосередньо щодня, щохвилини було атак, він минув більш-менш. А коли, хочу запитати, по-перше, які результати, а по-друге, коли вже стартує підготовка до нового опалювального сезону? Ми ж розуміємо, що щойно закінчується один і вже треба готуватися до наступного. І яка ситуація у нас з газовою інфраструктурою? Хочу сказати, що тут не потрібно, напевно, визначати такі строки, що от зараз, там, сьогодні або завтра починається підготовка до опалювального сезону. Про це можна було говорити до повномасштабного вторгнення. Зараз енергетика і енергетики знаходяться в такому режимі, що в нас постійно триває процес відновлення, постійно триває процес ремонтів. І ми навіть в проходженні цього опалювального сезону вже думаємо про наступний, готуємося до наступного. Що стосується газова інфраструктура також зараз працює стабільно. Якщо говорити про результати опалювального сезону, то, який, до речі, ще не завершився, а тільки в процесі, то на початок опалювального сезону 23-24 в нас було майже 16 мільярдів кубометрів газу. На сьогоднішній день в сховищах десь біля 7 мільярдів. І що тут важливо сказати, що ми намагаємося покривати все наше споживання за рахунок власного видобутку. І основною метою на наступні періоди також є підвищення власного видобутку для того, щоб повністю покривати свої потреби. Крім того, що ми розуміємо, що споживання газу може зростати, оскільки в нас страждає зараз і теплова генерація, і гідро. Чому я про це запитав, про газ? Тому що, всі ж ми знаємо, що цього року закінчується контракт на транзит газу з РФ. А чи готові ми до цього і які можливі сценарії? Десь три тижні тому, біля місяця тому, у нас була зустріч в рамках зустрічі в Міжнародному енергетичному агентстві. Міністр Галущенко зустрічався зі своїми колегами-міністрами, в тому числі з єврокомісаром з енергетики. І ця тема якраз от була однією з ключових на переговорах. Як далі жити без контракту з росіянами щодо постачання газу? В той же час всі наші партнери запевнені, що від початку повномасштабного вторгнення росіян і від початку їхньої такої невиправданої війни проти України, проти українців, європейці постійно працюють над тим, щоб диверсифікувати постачання газу, щоб підготувати свої енергетичні системи і свої економіки до того, що їм потрібно буде жити без російського газу. І багато країн Європейського Союзу, які
були надзвичайно залежні від російського газу, зараз абсолютно незалежні від цієї умови і продовжують роботу над тим, щоб всі країни Європейського Союзу не потребували російського газу. І є, звичайно, величезні успіхи у них, так само, як і у нас в цьому плані, тому що за ці 2 роки дійсно вдалося диверсифікувати постачання, вдалося і підвищити свій внутрішній видобуток, і зменшити споживання, на що було в першу чергу націлені країни Європейського Союзу. Тому Кадрі Сімпсон, єврокомісар з енергетики, заявила, що європейські країни зможуть існувати без російського газу, навіть коли контракт закінчиться. Що стосується України, то ми точно не збираємось сідати за стіл переговорів з росіянами щодо цього моменту. Пані Світлано, дуже дякую за вашу роботу, вам і вашим колегам, за той час, який ви нам приділили, за цю розмову. Я бажаю вам вдалого завершення опалювального сезону і вдалого відновлення нашої з вами енергосистеми. Дякую. Це Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України. Дякую вам за можливості. Спокійного дня. Дякую.